Є у січні такий день, що забарвлений радісним якимось весняним настроєм. Це 25 січня, День Тетяни, день усіх студентів. Однак у Харківському національному педагогічному університеті це свято відмічатимуть дійсно по-особливому. За приємною традицією, саме на ці дні випадає фінал конкурсу «І звали її Тетяною» до свята Тетянин день та фінал рейтингового конкурсу «Студент року 2010». Ці свята є унікальними і неповторними. До них студентство готується наполегливо і відповідально не один рік. Два дні університет святкує урочистості нагоди Дня студентів та Дня Святої Великомучениці Тетяни. Вчора, тобто 24 січня, була визначена на підсумку конкурсу, вона називається Тетяною, переможниця та номінанти. Сьогодні було визначено 112 кращих студентів. Майже в 10 номінаціях, які охоплюють все. Наша держава чекає на молодих, талановитих педагогів, які з гідністю та високопрофесійно будуть здійснювати підготовку нових поколінь, освічених українців, патріотів своєї батьківщини. І можна без сумніву сказати, якщо в Україні є така студентська еліта, у нашої держави велике майбутнє.